Вітаю в ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У Дніпрі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Українці, які дивилися супутникове телебачення через кодування сигналу вже місяць без основних українських каналів. Телеканал «Відкритий» долучився до акції «Подаруй книгу бібліотеці». Спартакіада з гирьового спорту зібрала 100 спортсменів-любителів з Дніпропетровщини. Про це та інше більш детально. Літак з українцями на борту приземлився сьогодні у Харкові. З Китаю привезли 45 наших співгромадян та 26 іноземців. Всі вони 14 днів перебуватимуть на карантині. Разом з ними в тимчасовій ізоляції будуть також члени екіпажу і медичні працівники. Наразі в жодного з цих людей симптомів недуги не виявили. Карантинною зоною визначили санаторій Нацгвардії у селі Нові Санжари Полтавської області. Місцеві мешканці категорично проти такого рішення влади. Вони перекрили всі під'їзди до Нових Санжарів і вимагають розмістити людей в іншому місці. У нас тут немає належних умов, щоб утримувати таких людей. Я не проти них, але ж не в Нові Санжари їх вести, люди добрі. Та в нас закривають пологові відділення, хірургічні відділення закривають і сюди везуть. Яку ми їм можемо допомогу надати? Це так, щоб і ті люди страждали, і нас заразити. Відкритий дізнався, що думають дніпряни про повернення українців з Китаю. Це все одно наші люди. І навіть якщо були б і не наші люди, к людям потрібно відноситися по-чоловічески. Я вважаю, що людей потрібно повернути додому. Наші громадяни ми повинні забрати оттуда. То наші люди, їх, у них іншої сторони немає. От якщо б було у них двойне громадянство, тоді б я подумав, в яку сторону. Треба всіх забирати додому. А то там люди бігають, протестують. Ну, це ж наші жителі. Надо всех возвращать. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Вони загинули 6 років тому. Ці дні 2014-го стали найкривавішим періодом в історії Революції Гідності. Протистояння на Майдані коштувало життя сотні героїв. Тисячі отримали поранення. У Дніпрі жалобні заходи пройшли на Алеї Героїв. Олександр Шуляк протягом кількох днів, поки на Майдані було загострення, не вимикав телевізор. В ті дні у Києві перебували більшість його друзів. Звідти вони повернулися неушкодженими, але згодом чимало з них загинули на сході України. Щороку Олександр приходить на Алею Героїв, аби вшанувати пам'ять своїх друзів. Всі розуміли, що так далі жити не можна, що треба було робити. Ну, ті, хто мав можливість сюди поїхати, вони були там. Багато у мене було знайомих на Майдані в цей момент, зазванювався. Марина Репченко по роботі знайома з багатьма, хто стояв на Майдані та захищав нашу країну на Сході. Каже, їхні життєві історії вражають. Батько і син були разом на цих подіях, і поранення мають, і нагороди мають. Обидва, да. Щороку у ці дні у різних містах України вшановують пам'ять загиблих на Майдані. Дорослі покладають квіти, діти співають. Пам'ятні заходи проходять і на Дніпропетровщині. Сьогодні ми маємо просто віддати шану родинам загиблих, їх дружинам, чоловікам, просто близьким людям сказати велике дякую. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Євромайдан у Києві зібрав жителів різних регіонів країни – небайдужих, завзятих та дієвих. Сьогодні вони згадують ті страшні дні Революції Гідності. Своїми спогадами поділилися з нашою Наталією Гейман. Ця композиція стала символом Революції Гідності. Пісня про материнський біль від втрати свого сина. Жертва, яку людина віддає заради України, велика і болюча. По заповіді Спасителя немає більшої любові, ніж хто душу свою віддасть за друзів своїх, за ближніх своїх. І от оті от 12 героїв Небесної Сотні,
які загинули 6 років тому, якраз і засвідчили свою любов до батьківщини. І вони готові були заплатити цю велику ціну. І нам з вами варто це розуміти, варто пам'ятати про це. І бути готовими в певний час не бути байдужими. Тому що саме нашими діями чи нашою бездіяльністю пишеться історія. Небесна сотня. Чоловіки та жінки, які любили цю країну і віддали за неї життя. По собі вони залишили віру в силу українського народу та його незламний дух. Тоді на Майдані була і дніпрянка Надія Таршин. Нас формували першу таку невеличку команду з 50 жінок, добровольців, які вийдуть і стануть перед Беркутом. Між нами був коридор 2 метри. Я стояла в першому ряду. 6 років тому в центрі європейської столиці влада ганебно розстрілювала свій народ. Це бачила на власні очі і Олена Танасійчук. Ти розумієш, що але хоча б ти прийдеш, це буде на одну людину більше. І чомусь така була думка, що чим більше буде людей, тим менше шансів на те, що буде спроба якось силовим варіантом людей розганяти. Ті, хто пішов у небо з Майдану, вже ніколи не обіймуть близьких. Але вони назавжди залишаться в нашій пам'яті та історії України як герої Небесної Сотні. Падають режими, падають імперії, стираються з обличчя землі, але народ залишається. Народ залишається вільним в тій своїй країні, яку він любить, за яку він бореться, за яку він помирає і за яку він живе. Залишається вірити і боротися. Головне – розуміти, хто ми і для чого живемо. Наталія Гейман, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Аварія на Троїцькій площі. У «Тойота» заклинили гальма і автівка в'їхала в «Лексус» на перехресті Шевченка та Грушевського. Після цього водій вімкнув задню передачу та на повній швидкості врізався в припаркований «Рено». На щастя, ніхто не постраждав. Чоловіка врятували, машина згоріла. Пожежа виникла в гаражі приватного будинку у Новокодацькому районі Дніпра. ДСНСники кажуть, палало все приміщення. І вогонь міг поширитися на розташований поруч житловий будинок. Пожежу вони загасили, але авто згоріло вщент. Його власник отримав опіки обличчя та рук. Він намагався самостійно боротися з полум'ям до приїзду рятувальників. Чоловіка ушпиталили. На супутниковому телебаченні вже місяць закодовані 23 найпопулярніші українські канали. Третина українців, що дивилися телевізор через тарілки, залишилися без безкоштовного сигналу. Який контент зараз у відкритому доступі, дізнавалась Лідія Дмитрашко. Канал 1+1, СТБ, новий канал «Україна», ті, які востребовані були. Сейчас закодированы, а остались только каналы российские, белорусские, ну, европейские. Оксана вже місяць не має доступу до більшості українських телеканалів. На супутниковому телебаченні їх закодували. Це рішення керівництва медіагруп залишило жінку без українського контенту. До января місяця було все добре, показували всі канали, у мене стоїть спутник. Вот, и там 10, наверное, мы им пользовались, не было никаких проблем. А в январе закодировали каналы, там самые основные, которые востребованы на украинском телевидении. Тепер, щоб дивитися українські канали через супутник, Оксані потрібно придбати декодер у офіційного провайдера та щомісяця платити абонплату. Експерти пояснюють, канали повинні заробляти, щоб виготовляти і купувати якісний контент. Саме з цієї причини телебачення платне у всьому світі. З одного боку, треба привчати населення, що інформація – це теж є певний товар, ну, певний продукт, який потрібно купувати. Але враховуючи, коли ну, наші люди не можуть сплачувати тарифи, комунальні тарифи, там прожити, там вдітися, це дуже важко. У Нацраді з питань телебачення та радіомовлення розповідають, що кодування супутникового сигналу має як плюси, так і мінуси. Проти кодування сигналу Національна рада не має нічого, адже це дійсно має вагомі переваги для розбудови телерадіопростору в Україні. Але можливо, це не варто було робити саме зараз, коли Україна опинилася в таких складних політичних умовах. І кодування супутникового сигналу значно зменшило доступ до українських телеканалів людей, які мешкають на неконтрольованих територіях або, наприклад, у Криму.
тому. Чотири найбільші медіагрупи України закодували 23 канали. Безкоштовними на супутнику залишилися регіональні та державні мовники. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Читання перед сном у дитсадках та поповнення книжкових фондів бібліотек. Міністерство культури, молоді та спорту визначилося з пріоритетами на 2020 рік. Кажуть, популяризуватимуть читання у школах та дитячих садках. Коштом державного бюджету продовжать закуповувати і книжки до бібліотек. На це планують витратити 40% бюджету Українського інституту книги. У Мінкульті кажуть, до вибору книг також залучать бібліотекарів. Закупівлю книжок ми будемо продовжувати цього року. Фокус є на дитячу і підліткову літературу, тому що ми вважаємо, що навичка читання, цікавість до читання, уміння працювати з текстом, зрештою, як результат розвиток аналітичного і критичного мислення, він закладається в дитинстві. І тому це для нас важливо. Окрім того, ми, власне, як я вже сказала, зробили фокус на читанні. Велика кількість програм Українського інституту книги буде пов'язана з промоцією читання і з підтримкою і організацією усіх тих заходів, які будуть заохочувати читання. Дніпровські бібліотеки сподіваються на подарунки від держави, але й самі намагаються поповнювати свої фонди. «Подаруй книгу бібліотеці» – така акція проходить зараз у Центральній бібліотеці міста. Долучитися можуть всі охочі. У фондах книгозбірні свої подарунки вже залишили місцеві письменники, волонтери, пересічні дніпряни та представники ЗМІ. Не залишився осторонь і телеканал «Відкритий». Історія рідного краю, класика та фантастика. Відкритий долучився до акції «Подаруй бібліотеці книгу». І тепер в Центральній бібліотеці Дніпра можна прочитати книжки від нашого телеканалу. Благодійну акцію Центральна бібліотека оголосила до Міжнародного дня дарування книг. Кажуть, таким чином хочуть поповнити свій книжковий фонд. Тому радіють кожному подарованому виданню. Люди з великим задоволенням приносять нам книжки і тим самим збагачують фонди бібліотеки. Приносять будь-що, художня література переважає, звичайно, але є й галузева. У книгозбірні розповідають, така акція проходить у них вже 8-й рік поспіль. Однак книжки можна приносити будь-коли. 2019-го бібліотека отримала понад 8 тисяч примірників. Цього року свої презенти тут вже залишили місцеві письменники, волонтери, пересічні дніпряни. Читачі, які дарують нам книги, ставлять печатку, штампик, дарунок і пишуть своє прізвище на титульній сторінці. Свій автограф на книжках залишив і телеканал «Відкритий». Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Які стильові особливості забудови Кам'янського у 60-80-ті роки ХХ століття і чи впливали на архітектуру міста соціально-політичні умови того часу? Ці питання стали темою засідання місцевого клубу краєзнавців. Воно пройшло у Центральній міській бібліотеці. Подробиці в нашому сюжеті. У читальному залі бібліотеки зібралися місцеві історики, працівники архіву, журналісти. Прийшли і пересічні містяни, всі, хто цікавиться історією Кам'янського. Дмитро Кубанов з дитинства захоплюється історією міста, збирає власний архів. На засіданні краєзнавчого товариства розповів про місцеві пам'ятні об'єкти. Це палац «Хімік», кінотеатр «Комсомолець», готелі «Олімпія» та «Зоря», музей історії міста, клуб «Полум'яні зорі» та кіноконцертний зал «Мир». Наше місто завдяки своєму особливому статусу в ті часи набуло унікальної архітектурної мистецької спадщини, яка варта уваги, яка, можливо, є безпрецедентною для міст такого рівня, рангу і масштабу, як наше місто було. Особливість цих об'єктів – монументальне оформлення, що є їх невід'ємною частиною – розпис, мозаїка, барельєфи, скульптури та вітражі. Керівник краєзнавчого товариства розповідає, Дмитро Кубанов ще зі школи вражав своїми знаннями з історії міста. Поки на сьогоднішній день в моєму, так скажемо, окруженні є тільки один чоловік, який поступательно описує всю архітектуру Кам'янського. Дома, яка розводка комунікацій, где двери, где окна, какие они были, какой инструмент использовался, какие материалы использовались при постройке. Уникальная информация. На засіданні краєзнавчого клубу також презентували календарі пам'ятних дат. Їх протягом року готували працівники міської бібліотеки Кам'янського. Це ювілейні дати відомих кам'янчан, як і уродженців міста –
так і тих людей, які були зв'язані своєю діяльністю, своїм життям і внесли якийсь вклад в деякі схбери Кам'янського. Члени краєзнавчого клубу зустрічаються регулярно вже протягом 11 років. Кажуть, традицію берегтимуть і надалі. Ганна Томашенко, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Справжні богатирі. У Дніпрі пройшов черговий етап спартакіади з гирьового спорту. Учасниками стали 100 спортсменів-любителів закладів вищої освіти області. Про те, як досягають успіхів та встановлюють рекорди – далі у сюжеті. 17 команд на старті традиційної міської спартакіади з гирьового спорту. Студенти-учасники відрізняються за своїм віком і майстерністю. Проте усіх них поєднує любов до здорового способу життя. Олексій Клоков щойно встановив свій особистий рекорд. Підняв дві гирі, кожна вагою 24 кілограмів, аж 25 разів. Хлопець мріє стати кандидатом у майстри спорту. Більше всього важлива техніка. Тут не так важлива сила і тілосложення, як сама техніка. Якщо ти робиш правильно, ти менше сил тратиш і виходить більше, кращий результат отримуєш. Євген Зінченко вже досвідчений спортсмен. Своїй перемозі не сумнівався. Юнак – представник відомої спортивної династії гировиків. Папа мене почав привчати. Здесь, а 6 років, почав привчати к спорту, маленькі там гантельки, гірки, і так воно потихонечку почав займатися, за ним смотреть, як так понравилось, і розумієш, що спортом треба займатися. Це намного краще, ніж пити, курити, бути наркоманом. Как бы. Спорт – ну, це життя. Треба займатися, себе улучшати, розвивати, бути сильним. Протягом змагань кожен з учасників мав за 10 хвилин підняти якнайбільше гирю вагою 24 кілограми. Чемпіонів визначили в двох видах програми – штовхання і ривку. Спортсмени кажуть, гирьовий спорт лише на перший погляд – справа проста. Насправді ж він потребує фізичної сили, спеціальних навичок і майстерності. Взагалі, от многие говорят, всі видять гирьовика, думають, що там амбал стоїть. Ні, це ближче туди, к легкій атлетиці, це силова виносливість. Силова виносливість, робота на рази – це циклічний вид спорту. Тут має бути сплав сили і виносливим. Тут не можна бути сильно сильним і сильно слабим, але при цьому треба бути виносливим. Окрім нагород і призів, учасники турніру отримали заряд бадьорості і наснаги. А семеро кращих представлятимуть Дніпропетровщину на чемпіонаті України з гирьового спорту. Він незабаром відбудеться у Житомирі. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь з «Відкритим» і до зустрічі в наступному ефірі. We'll be right back.